Дніпрі молодого хлопця вбили через 25 гривень. Трапилося все пізно вночі. Молодик вирішив зустрітися із товаришами дитинства, але вже після зустрічі до нього підійшло двоє незнайомців. Слово за слово купили спиртного і вже під градусом почалося. В ході розпиття спиртних напоїв підозрюваний побачив, що останній має кошти та подальшому вчинили дане кримінальне правопорушення, де спочатку нанесли останньому тілесне ушкодження, коли останнього збили з ніг, добили останнього цеглою по голові. Коли вже побитий хлопець надихав, незнайомці почали нишпорити в його кишенях. Знайшли там 25 гривень та старенький мобільник. Тіло сховали неподалік в занедбаному гаражі. Наступного дня до поліцейських звернувся батько загиблого. Сказав, що той не повернувся додому. І правоохоронці одразу розпочали пошуки. Згодом вийшли і на слід убивць. Ними виявилися, що зовсім молоді хлопці. Одному 20, а іншому 21 рік. За скоєне їм загрожує до 15 років ув'язнення.